Розділ четвертий. Ел дозволив мені провести себе до спальні і навіть буркнув: «Дякую, друже», коли я опустився на коліна, щоб розшнурувати і стягнути з нього черевики. Він відмахнувся тільки, коли я запропонував йому допомогти сходити до туалету. Намагання покращити світ є гідним схвалення, але не менше – за здатність самотужки залізти на унітаз. Лише за умови твоєї впевненості в тому, що ти це зможеш зробити. Я певен, що зможу сьогодні, а про завтра я турбуватимуся завтра. Рушай додому, Джейку. Почни читати зошит. Там чимало. Переспиш нічку. Щось та й намудрується. Прийдеш до мене вранці і розкажеш, що ти вирішив? Я все ще буду тут. Ймовірність 95%. Щонайменше 97. Загалом я почуваюся доволі жваво. Сам не був упевненим, що з тобою дістануся аж так далеко. Просто розповісти і побачити, що ти повірив. Це вже само по собі тягар з душі. Сам я не був певен, чи насправді повірив. Навіть після власної пригоди, всередині того дня, але нічого про це не сказав. Побажав йому доброї ночі, нагадав, щоб уважно рахував пігулки. Його і пішов. На дворі я ще постояв з хвилинку, дивлячись на гнома з прапором і самотньою зіркою, перш ніж вирушити хідником до своєї машини. «Не заводься з Техасом», – подумалося мені. Хоча, можливо, якраз цього я й прагну, а судячи з тих перепон, що мав Ел, змінюючи минуле, ті зірвані шини, той зламаний двигун, той провалений міст, я мав перечуття, що якщо наважуся, Техас заведеться зі мною. Після всього, що відбулося, я не сподівався, що зможу заснути раніше другої чи третьої години ночі. Вельми схоже було, що я не зможу заснути взагалі. Проте подеколи організм керується власними потребами. На той час, коли я, діставшись додому, зробив собі слабенький напій, можливість знову тримати в хаті алкоголь була одним з кількох дрібних плюсів у моєму поверненні до статусу одинака. У мене вже злипалися очі. На час, коли я допив свій скотч і прочитав десь десяток сторінок Елової хроніки Освальда, я їх уже ледь утримував розплющеними. Я сполоснув склянку в митці, рушив до спальні, залишаючи по ходу за собою сліди зі скинутого одягу. Крісті б мені завдала жару за таке. І впав у двоспальне ліжко, де тепер спав сам один. Спливла думка вимкнути приліжкову лампу, але рука моя поважчала, важчала, важчала. Перевірка школярських есеїв у незвично тихій учительській здавалося чимось таким, що відбулося давно-давно. Не те, щоб це дивувало. Кожен знає, що час, попри його невблаганність, є навдивовижу піддатливим. Я скалічив ту дівчину, знову всадив її в інвалідний візок. Коли ти сьогодні в коморі зійшов тими сходами, ти навіть гадки не мав, хто така Каролін Пулен. Отже, не будь ідіотом. Крім того, можливо, десь вона все ще ходить своїми ногами. Можливо, проходження крізь ту нору створює альтернативні реальності, або часові потоки, або ще щось. Чорти його знають, що саме. Каролін Пулен, сидячи у візку, отримує свій атестат. Давно ще в тому році, коли пісня «Тримайся, Слупі» гурту Маккойс
Венчала попсовий хіт-парад. Каролін Пулен ходить по своєму лілейному саду в 1979 році, коли попсовий парад очолюють Village People з хітом YMCA, раз у раз припадаючи на одне коліно, щоб вирвати якийсь бур'янець, а тоді підхопитися на рівні та йти далі. Каролін Пулен серед лісу з татом. Невдовзі їй випаде стати калікою. Каролін Пулен серед лісу з татом. Невдовзі їй випаде своїми ногами входити у період дорослішання в маленькому містечку. Де ж вона перебувала? В якому часовому потоці? Згадувався я. Коли новинні випуски радіо і телебачення повідомили про те, що 35-го президента Сполучених Штатів Америки застрелено в Далласі. Джон Кеннеді може залишитися живим. Ти можеш врятувати його, Джейко. А чи справді покращиться від цього справи? Ніяких не існувало цьому гарантій. Я почувався як людина, що намагається прорватися крізь нейлонову панчоху. Я заплющив очі і побачив аркуші, що зриваються з календаря, як то любили показувати біг часу в старих кінофільмах. Я побачив, як вони випурхують з вікна моєї спальні, мов птахи. І ще одне. Видіння промайнуло, перш ніж я відключився. Тупуватий старшокласник, за ще тупішим намаганням виростити собі чахлу борідку, пирскаючи, мурмотить, кульгає Гаррі Шкряк по ой-вей-ню. І Гаррі зупиняє мене, коли я хочу зробити тому хлопцеві зауваження. Не варто перейматися, я до цього звик. А вже тоді я відключився, нокаутований. Я прокинувся серед світанкового цвірінькання пташок, притираючи собі очі, упевнений, що плакав перед пробудженням. Мені щось снилося, і хоча пригадати, що саме я не міг, той сон, напевне, був вельми сумним, бо я ніколи не належав до тих, кого звуть плексіями. Щоки сухі, ніяких сліз. Я повернув голову, не відриваючи її від подушки, аби лиш поглянути на годинник, і побачив, що ж зараз не вистачає ще 2 хвилин до 6 ранку. Судячи з яскравості світла, попереду на мене чекав чудовий червневий ранок та ще й без шкільних уроків. Перший день літніх канікул зазвичай викликає у вчителів таке ж відчуття щастя, як і в їхніх учнів. Але я почувався сумним. Сумним. І не лише тому, що мусив вирішити важке питання. На півдорозі до душу 3 слова зринули в моєму мозку. Кавабанга, Баффало, Боб. Я застиг, дивлячись на власне горло, широко розплющеними очима, відображення в дзеркалі над комодом. Тепер я пригадав, що мені було наснилося. А вже ж не дивно, що я прокинувся сумним. Мені снилося, що я сиджу в учительській, читаю твори дорослого класу з англійської, а тим часом далі по коридору в спортзалі черговий баскетбольний матч котиться до чергового фінального свистка. Моя дружина щойно повернулася з реабілітації. Я сподіваюся, що прийшовши додому, застану її там, а не буду змушений витратити годину на телефонні дзвінки. Перш ніж з'ясую місце перебування Кристі і вивучу її з якоїсь з місцевих поїлок. У вісні я поклав твір Гаррі Данінга наверх стосу і почав читати. Тоді був не день, а була під ніч. Та ніч, що змінила моє життя, була ніччю, коли мій батько замордував мою матір і 2 моїх братів.
Це захопило всю мою увагу. І то миттю. Ну таке б захопило будь-кого, хіба ні? Але очі мені почали щипати. Коли я дійшов до частини, де йшлося про те, що на ньому тоді було вдягнуто. Вбрання також має велике значення, коли діти виходять з дому в той особливий осінній вечір з порожніми торбами, котрі вони сподіваються наповнити солодкою здобиччю. В їхніх костюмах завжди відбуваються якісь актуальні захоплення. 5 років тому, ледь не кожен другий хлопчик поставав перед моїми дверима в окулярах Гаррі Поттера з намальованим на лобі слідом від удару блискавки. Сам я багато літ і зим тому вирушив у дебютний вояж у ролі прохача цукерок з брязкотом. На моє настирливе прохання мати йшла тротуаром за 10 футів позаду мене. Наряджений зоряним бійцем з фільму «Імперія завдає удару у відповідь». Тож хіба дивно, що Гаррі Данінг мав на собі індіанський костюм. Каванабанга, Баффало Боб. Привітався я за власним відображенням у дзеркалі і раптом кинувся бігом до свого кабінету. Я не зберігаю всі шкільні роботи, жоден учитель не зберігає. В них можна потонути. Проте я виробив звичку робити ксерокопії найкращих текстів. Вони слугують чудовими навчальними прикладами. Я б ніколи не використав твору Гаррі перед класом. Текст, як на таке, надто приватний. Але я пам'ятав, що все одно зробив з нього копію, тому що в мені самому він викликав таку потужну емоційну реакцію. Я висунув нижню шухляду і почав ритися пальцями по цючому гнізді стечок і окремих аркушів. Через 15 пітних хвилин я знайшов його твір, сів за стіл і почав читати. Тоді був не день, а була підніч. Та ніч, що змінила моє життя, була ніччю, коли мій батько замордував мою матір і 2 моїх братів, а мене дуже поранив. Він поранив мою сестру теж. І то так сильно, що вона запала у кому. За 3 роки вона померла, а так і не прокинулась. Її ім'я було Елен, і я дуже її любив. Вона любила збирати квіти і ставити їх у вази. Що трапилося, було як у фільмі. Фільмі жахів. Я ніколи не хочу дивитися фільми жахів, бо в ніч на Геловін 1958 року я один такий пережив. Мій брат Трой був надто дорослий, щоб кричати каверзи або ласощі. Він дивився телевізор з моєю матір'ю і сказав, що допоможе нам їсти наші цукерки, коли ми повернемося додому. А Елен, вона сказала, ба ні, наряжайся і сам ходи збирай. І всі сміялися, бо ми всі любили Елен. Їй було тільки 7, але вона була справжня Люсі Бол. Вона могла будь-кого розсмішити, навіть мого батька. Якщо він був тверезий, коли він був п'яний, він був скажений. Вона нарядилася принцесою літо-осінь. Зимовесна. Я шукав, і це саме так і пишеться. А я нарядився, як Баффало Боб. Вони обоє з передачі «Гавді Дуді», котру ми любимо дивитися. Скажіть, ну, дітки, котра година? А що там скаже арахісова Гарлея і кавабанга Баффало Боб? Ми з Елен любимо цю передачу. Вона любить принцесу, а я люблю Баффало Боба. І ми обоє любимо Гавді. Ми хотіли, щоб наш брат Туга, його звуть Артур, але всі його звуть Туга. Я не пам'ятаю, чому. Нарядився як мер Фінеос Т. Бластер. Але він не захотів. Він сказав, що Гавді Дуді – це маляча передача.
а він піде як Франкенстайн. Хоча Елен сказала, що та маска лячна. А ще туга. Він дав мені просратися, бо я брав своє ружо, а він сказав, що у Баффало Боба нема ніякої зброї, передачі по телевізору. І моя мати, вона сказала, бери, якщо хочеш, Гаррі, це ж не справжнє ружо, і навіть фіктивними кульками не стріляє, тож Баффало Боб не образиться. То було останнє, що вона мені сказала. І я радий, що то були добрі слова, бо вона бувала і строга. Отож ми готові були вирушати. А я сказав, зачекайте секунду, мені треба збігати у туалетну, бо я так хвилююсь. Вони всі засміялись з мене, навіть мама, а троє на дивані. Але що я побіг пісяти, то врятувало мені життя, бо тоді якраз зайшов мій тато з молотком. Мій тато, він був поганий, коли п'яний, і бив мою маму, часто-густо. Один раз, коли Трой пробував його зупинити уговорами, щоб він того не робив, він зламав Трою руку. Того разу він майже попав у тюрму, мій тато, тобто. Значить, моя мама з татом жила окремо, в той час, про який я пишу. І вона думала з ним розлучитися. Але то було не так легко тоді, у 1958-му, як це зараз. Значить, він вийшов у двері, а я був у туалеті, піся, і почув, як моя мати каже, «Забирайся звідси з тим, що приніс, тебе тут не чекали». А далі вона починає кричати. Потім після цього вони всі уже кричали. Там було і далі ще три жахливих сторінки, але то не я мусив їх прочитати. Не було ще й половини на сьому, як я знайшов Ела в телефонному довіднику і без вагань набрав його номер. А вже ж я його не розбудив. Він відповів, уже на перший гудок голосом більше схожим на собаче гавкання, аніж на людську мову. «Агов, друже, чи ти не зарання пташка? Я хочу показати тобі дещо. Один учнівський твір. Ти навіть знаєш того, хто його написав. Мусиш. Його фото висить в тебе на стіні знаменитостей». Він покашляв і тільки потім заговорив. «Мене багато фотографій на стіні знаменитостей, друже. Гадаю, там мусить бути навіть одна з Френком Анічетті. Десь того часу, коли відбувся перший Моксі-фест. Підкажи мені, про кого йдеться? Я тобі краще покажу, можна мені приїхати? Якщо тобі не завадить, що я буду в халаті, під'їжджай. Але я мушу спитати в тебе прямо зараз, коли ти з цим вже переспав? Ти щось вирішив? Гадаю, спершу я мушу сходити туди ще раз». Я повісив слухавку раніше, аніж він устиг поставити мені ще якесь запитання. У вранішньому світлі, яке лилося крізь вікно його вітальні, він мав вигляд гірший, ніж будь-коли. Білий махровий халат висів на ньому опалим парашутом. Уникнення хіміотерапії дозволило йому вберегтися від облисіння, але волосся в нього порічало, стало по-дитячому тонким. Очі його, здавалося, ще глибше позападали в очницях. Він прочитав твір Гаррі Данінга двічі. Потім вже було відклав його, але взяв і прочитав знову. Нарешті він підвів очі на мене і промовив. «Ох ти ж, Ісусе, з Христа гнаний Христе! Коли я це перший раз читав, я плакав. Я тебе розумію. Та частина, де про духовушку Дейзі, вона мене серйозно зачепила. Тоді у 50-х реклама пневматичних рушниць цієї фірми була на останній сторінці обкладинки ледь не кожної книжки коміксів, які тільки з біса траплялися
на ядках. Кожна дитина в моєму кварталі, принаймні кожний хлопець, мріяв тільки про дві речі – духовушку Дейзі та єнотову шапку, як у Дейві Крокета. Він правий, в ній не було куль, навіть фіктивних. Але пам'ятаю, ми завели собі моду капати в дуло крапельку джонсонської дитячої масажної олії. І тоді було натиснеш гачок, так і з дула тобі пуф, вилітає блакитний димок. Він знову перевів погляд униз, на ксерокопійовані сторінки. Сучий син убив власну дружину і трьох рідних дітей попросту молотком. Господи, він тільки почав гатити ним, писав Гаррі. Я забіг назад до вітальні, а там кров була уже по всіх стінах і біле щось на дивані. То були мізки моєї матері, Елен. Вона лежала на долівці, ноги її придавило крісло гойдалка, і кров спливала їй з вух і волосся. Телевізор так і робив. По ньому йшла передача, яку моя мама любила, про Еллері Квіна, котрий розплутує злочини. Злочин, скоєний того вечора, не мав нічого спільного з тими безкровними, елегантними проблемами, що їх вирішував Еллері Квін. Тут сталася справжня бійня. 10-річний хлопчик, котрий перед тим, як вирушити на каверзи або ласощі, пішов був попісяти. Повернувся з туалету якраз вчасно, щоб побачити, як його п'яний, оскаженілий батько розвалює голову Артурові Туга Данінгу, який намагався відповзти до кухні. А тоді він обернувся і побачив Гаррі, котрий націлив на нього свою іграшкову рушницю Дейзі зі словами: «Не чіпай мене, татку, а то я тебе застрелю». Данінг кинувся до хлопчика, розмахуючи закривавленим молотком. Гаррі вистрелив у нього з духовушки. Я навіть почув той звук «чах», який мусила видати рушничка, хоча сам я ніколи з подібної не стріляв. А тоді випустив її з рук і метнувся до спальні, яку він був ділив з тепер уже покійним братом Тугою. Входячи в дім, батько полінувався причинити за собою передні двері, і десь це доносилося, наче звіддаля тисячу миль, написав прибиральник. Лунали вигуки сусідів і галас дітей колядників. Данінг майже, напевно, убив би й останнього сина, якби не перечепився об повалене крісло гойдалку. Він розтягнувся на підлозі, а тоді підхопився і побіг до кімнати свого найменшого, Гаррі. Намагався запусти під ліжко. Батько висмикнув сина і завдав йому дотичного удару по скроні, котрий, напевне, став би смертельним для хлопчика, якби батькова рука не сковзнула по закривавленому держаку. Замість розвалити Гаррі череп, головка молотка лише відколупала його шматочок понад правим вухом. Я не зомлів хоч і майже. Я так само ліз під ліжко, і я майже зовсім не відчував, як він бив мене по нозі. Але він бив і зламав її в чотирьох різних місцях. Якийсь чоловік з їхньої вулиці, котрий ходив з торбою по сусідах, цигани до солодощі разом зі своєю дочкою, нарешті забіг до їхнього будинку. Попри криваве побоїще у вітальні, цей сусід мав глузд, щоб вихопити з відра біля кухонної печі вугільний сувок. Він вгатив ним Данінга по потилиці, коли той намагався перекинути ліжко, щоб дістатися до свого скривавленого, напівпритомного сина. Після того я втратив свідомість. Яке лише тільки мені пощастило, я прокинувся.
Доктори казали, що вже було хотіли ампутувати мені ногу, але потім не стали. А вже ж нога в нього збереглася. А потім він став одним з прибиральників у Лізбонській середній школі, тим, котрого кілька поколінь учнів кликали Гаррі Шкряком. Чи добріше ми були б школярі, аби знали, звідки в нього та кульгавість? Либо ні. Хоча самі вони емоційно тендітні та вкрай вразливі. Підлітки мало здатні на співчуття. Це приходить пізніше в житті, якщо взагалі приходить. Жовтень 1958-го промовив Ел тим своїм хрипучим гавкаючим голосом. І я мушу повірити, що це просто випадковий збіг. Мені згадалися власні слова, сказані юній версії Френка Анічетті з приводу оповідання Ширлі Джексон. І я посміхнувся. Іноді сигара просто для диму, а збіг є просто збігом. Достатньо того, що я розумію, що ми говоримо про черговий вододільний момент. А я не знайшов повідомлення про це в Ентерпрайз, тому що це трапилося не тут. Це трапилося в Дері, північніше від нас. Коли Гаррі вже достатньо поправився, його виписали з лікарні, він поїхав жити до своїх дядька з тіткою в Гайвені. Це миль за 25 південніше Дері. Вони його всиновили, а коли вже стало ясно, що за шкільною програмою він стигати не здатний, приставили до роботи на сімейній фермі. Звучить, мов, з Ольвера Твіста чи чогось схожого. Та ні, вони добре до нього ставилися. Згадай, в ті часи не існувало полегшених класів, а термін «ментально обмежений» ще навіть не винайшли. «Я знаю», – сухо відповів Ел. «Тоді ментально обмежений означало, що ти або кретин, або бовдур, або зовсім помішаний. Але він і тоді таким не був, і зараз не є таким», – продовжив я. «А вже ж, насправді, я гадаю, на нього головним чином вплинув шок, розумієш, травма. Йому знадобилися роки, щоб відійти від тієї ночі. А коли він нарешті на це спромігся, школа для нього залишилася далеко позаду. Принаймні, допоки він не записався на здобуття атестату ЗОР. А на той час він уже сягнув середнього віку і наближався до старості». Ел похитав головою. «Як марно минуло!» «Дурниці!» – перебив я. «Добре життя ніколи не марне. Чи могло воно бути кращим?» «Так. Чи можу я зробити, щоб воно стало таким?» «Судячи з вчорашнього, можливо, і можу. Але насправді не в цьому сенс». «А в чому ж тоді?» «Бо для мене це схоже на нове повторні історії з Каролін Пулен. А тим фактом вже все доведено. Так змінити минуле ти можеш. І світ не лусне, мов надувна кулька. Коли ти це зробиш? Ти не надсідиш мені чашки свіжої кави, Джейку, і собі заодно. Вже стає жарко, а в тебе такий вигляд, що кава тобі потрібна». Наливаючи каву, я оглядів там здобні булочки. Запропонував йому, але він похитав головою. Тверда їжа боляче проходить. «Але якщо ти надумався змусити мене ковтнути калорії, то там у холодильнику є шестизарядна упаковка забезпеки. На мою думку, вона смакує, як заморожені шмарклі, але я її принаймні в змозі проковтнути. Коли я приніс йому цей напій в одному з винних фужерів, котрі надибав у його буфеті, Ел розроготався. «Гадаєш, так воно смакуватиме краще? Можливо, якщо ти переконаєш себе, що це Піно Нуар». Він випив половину. І я бачив, як він присилує горло ковтати теє піло. Цей бій він виграв. Але відставивши фужеру бік,
тут же знову взявся за чашку з кавою. Не пив, лише забрав чашку в долоні, ніби намагаючись всосати в себе її тепло. Дивлячись на це, я по-іншому полічив той час, що Либонь йому залишився. Отже, нагадав він, у чому полягає різниця? Якби не був таким хворим, Ел здогадався би сам. Він був кмітливим парубком. У тому, що випадок з Каролін Пулен не може вважатися коректним тестом. Ти не врятував їй життя, Еле, а тільки ноги. В неї попереду лежало цілком нормальне буття в обох напрямках. Один і той. Декалин її підстрелив, а інший, де ти йому завадив. Вона не вийшла заміж в обох варіантах. В обох напрямках вона не народила дітей. Це як? Я трішки загадався. Тільки без образ, Еле. Але те, що ти зробив, це якби лікар врятував запалений апендикс. Для апендикса це чудово. Але годі від нього, навіть здорового, очікувати чогось життєво важливого. Ти вловлюєш, до чого я веду? Так. Хоча мені здавалося, я помітив у нього роздратування. Схоже, Каролін Пулен була найкращим, на що я виявився здатним, друже. В моєму віці час обмежений. Навіть якщо ти здоровий, я мав на думці більший приз. Та я не критикую тебе, але сімейство Данінгів здається кращим експериментальним прикладом, бо там не просто одна паралізована дівчинка. Як це не жахливо для неї самої та її родини. Там йдеться про 4 замордованих людей і скаліченого на все життя 5-го. До того ж, ми його знаємо. Після церемонії вручення атестатів ЗОР я привів його до харчевні на біфштекс. А ти, побачивши його шапочку і мантію, ще не взяв з нас гроші. Пам'ятаєш? Йо, тоді ж я зробив фото для моєї стіни. Якщо я зможу це зробити, якщо зумію завадити його старому розмахувати тим молотком, як ти гадаєш? Чи залишиться висіти там те фото? Не знаю, відповів Ел. Можливо, ні. Більше того, я можу навіть не пам'ятати, що воно там висіло. Для мене все це перебувало цілком у царині теорії. Тож його зауваження я пропустив повз вуха. А ще подумай про 3 інших дітей. Трой, Елен і Туга. Напевне ж, бодай хтось із них одружиться, якщо вони житимуть і дорослішатимуть. А може Елен стане знаменитою комедійною актрисою? Хіба він не написав там, що вона вміла смішити людей не гірше, ніж Люсі Бол? Я нахилився вперед. Єдине, чого я хочу, це кращого прикладу того, що стається. Коли ти змінюєш вододільний момент, він потрібен мені. Перш ніж я наважуся клеїти з себе дурня в такій великій справі, як убивство Кеннеді. Що ти на це скажеш, Еле? Скажу, що бачу в цьому сенс. Еле зусиллям став на рівні. Боляче було дивитися на нього. Але коли я теж почав було підводитися, він відмахнувся. Сиди, де сидиш. Маю дещо для тебе. Це в іншій кімнаті. Зараз дістану.